Зараз ми знаходимося на редуті Богдан, палатки під мостом. Отак живуть люди, які блокують. От буржуйка, готують каву. Кухня, ви бачите. Палатки досить тепло. Скажіть, будь ласка, ви самі готуєте тут? Та, звичайно, зразу зі штабу возили, а потім приспособили самі готувати. Так, тобто, простіше і легше. Їди вистачає? Вистачає. Волонтери допомагають, їжі вистачає. Що, проблем з цим немає. Ну, в палаці досить тепло, якби такі умови, що... Скажімо, для польових, військових. Це нормальні умови. Ми до цього звикли. Так що для нас це нормально. Це наш дім. Ми на своєму місці, можна так сказати. Бачите, як готується кава. Кава заварна. Досить смачно пахне. Є сьогодні тушителі. Отакий бит. Записуємо для того, що люди багато задають питання, які умови. Це саме такі умови на редуті Богдан. Тобто в дружній такій компанії можна проводити время. Приїжджайте, підтримуйте, будь ласка. Люди чекають вас.